Служба безпеки України нейтралізувала розгалужену міжрегіональну мережу проросійських інтернет-агентів. До її складу входило 6 ворожих поплічників. Двох з них викрили співробітники управління СБУ Черкащини. На Черкащині Служба безпеки України нейтралізувала діяльність чергових пропагандистів, які відкрито підтримували дії країни-агресора. Зловмисники поширювали деструктивний контент із пропагандистських інтернет-ресурсів РФ на підтримку дій загарбників. Проросійські наративи, ворожу символіку та інформаційні матеріали з виправдовуванням воєнних злочинів двоє мешканців Черкащини поширювали у соцмережі «Однокласники». За даним слідства, черговим пропагандистом виявився уродженець Московської області, який вже тривалий час проживає на території Черкаського району. Іншим прокремлівським агітатором був уродженець країни Близького Сходу, який мешкає на території нашої області. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, мобільні телефони із доказами розповсюдження ворожої пропаганди. Наразі слідчі СБУ повідомили їм про підозри за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тобто за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ, глорифікації її учасників. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.